Продовжуємо засідання. Заповідаємо скаргу учасників на рішення слідчого судді щодо запобіжного заходу відносно Сумського. Наскільки я пам'ятаю, ми виступили захист по вашій апеляційній скарзі. Да? Ваша колега давала пояснення. Здається, ми вас вислухали. Так, ми всі вже виступили. Ви всі виконавчі. Ми зупинились на прокурорі, на її апеляційній скарзі. Вона має починати прокурор сам. Пані прокурор, так. Ви готові? Так, звісно. Якщо немає переконань ніяких для продовження, тоді продовжуємо. Немає заперечень? Будь ласка, пані прокурор. Я висловлюсь по доводам своєї апеляційної скарги і одразу висловлюсь по доводам ті, які оголошувалися стороною захисту. Будь ласка, якщо це вам прийнято. Так, звісно. Я вважаю, необхідно висловитися із цих питань. Сторона захисту у минулому судовому засіданні наводила значну кількість тверджень про те, що фактично ніякого кримінального правопорушення не відбулося, оскільки земельні ділянки право постійного користування на них було державними підприємствами не набуто, і тому правомірно земельні ділянки переходили у власність громадян. З даними твердженнями неможливо погодитися, оскільки право постійного користування, як зазначено, воно виникло ще в 50-х роках, і ті значні зміни в реорганізації підприємств, які відбувалися, і зміни законодавства, вони не призвели за собою втрату права постійного користування. Якщо проаналізувати земельні кодекси, які діяли в ті періоди, були чітко передбачені підстави для припинення такого права постійного користування. По-перше, які у зв'язку з реорганізацією підприємств таке можливо було бути, якщо відбувалися ліквідації підприємств. В даному випадку ті підприємства, яким надано було землю у право постійного користування, вони не ліквідовувалися, їх діяльність не припинялася за рішеннями районної ради народних депутатів, що могло б бути підставою для втрати права постійного користування. Також про припинення права постійного користування не приймалося за всі ці роки рішень жодним із суб'єктів, які були на те уповноважені. Приймалися рішення лише стосовно вилучення із постійного користування незначної кількості земельних площі землекористувань, це там 130-140 гектарів, але загалом площі землекористування так і залишалися у тих підприємств, яким вони були надані. Сторона захисту посилається на те, що фактично земельний кодекс 1970 року, який вступив в законну силу в ті часи, що він фактично змінював правила постійного користування, і що фактично з тих часів, 70-х років, Іскра, ті підприємства, правонаступникам яких були Іскра і Надія, фактично вони втратили право постійного користування в 70-х роках в зв'язку зі вступом в силу земельного кодексу і подальшими змінами. Однак, як передбачається указом Президії Верховної Ради Української СРСР, яка вводила в дію цей земельний кодекс 1970 року, в ній чітко було зазначено, що цей закон поширюється на правовідносини, які виникали вже після 1 січня 71-го року. Тобто він не мав дії у часі в зворотньому напрямку, зокрема, не міг поширюватися на отримання землі у постійне користування в 52-му, 53-му роках, чи висувати якісь додаткові умови до такого права постійного користування. Також, за позицією сторони захисту, таке право постійного користування, воно, на їх думку, втратилося ще у подальшому і у 80-х роках, коли відбувалися укрупнення і розукрупнення підприємств. Проте, якщо також аналізувати земельне законодавство, яке діяло на той час, то такої втрати права постійного користування не відбулося, оскільки всі ці переходи землекористувань, право користування на ці всі землі відбувалися відповідно до законодавства. І те, що сторона захисту посилається про те, що мали бути в обов'язковому випадку науково обґрунтовані проєкти землеустрою, то земельне законодавство того часу зазначалося, що зміна меж і розмірів землекористувань, вона може проводитися на основі таких обґрунтованих проєктів землеустрою. Проте це не було обов'язковою вимогою, і на той час у підприємств існували
Так, зараз, одну секунду. Існували фактично плани землекористування і до укрупнення, і після розукрупнення, і тому не було потреби виготовляти додатково ще науково обґрунтовані проекти землеустрою. Тому право постійного користування в 80-х роках, як зазначає сторона захисту, воно також не було втрачено. Також хотіла зазначити, що в 90-х роках з цього землекористування вилучалася, як я вже наголошувала, незначна частина земельних ділянок, що підтверджує те, що все ж таки землі перебували у постійному користуванні підприємств. У подальшому із таких визначних моментів, на які я хотіла послатися, відповідно до постанови Верховної Ради України, про яку згадувалися у минулому судовому засіданні, зокрема про земельну реформу, державними підприємствами вживалися заходи до проведення інвентаризації земель, які перебували у постійному користуванні. У нас в томі другому матеріалі в клопотання долучено ці акти інвентаризації. Вони дійсно проводилися у 2011 році. І варто також наголосити, що особи, які погоджували ці акти інвентаризації, зокрема, це працівники геокадастру Проніки, є у нас підозрюваним. Він зазначав, що в нього немає жодних зауважень до цих актів інвентаризації, що цими землями дійсно користуються такі підприємства, як «Іскра» і «Надія», що вони перебувають у них в користуванні. Однак, у зв'язку з тим, що поки цей проєкт землеустрою, поки ця інвентаризація розроблювалася, відбулися зміни законодавства, у зв'язку з чим вона і не була затверджена. Проте, фактично, навіть цими актами інвентаризації підтверджено було, що земельні ділянки перебували в користуванні державних підприємств. Потім, у подальшому, у період до 2018 року включно посадові особи Держгеокадастру, у тому числі Пронь та Усик, які є також підозрюваними у даному провадженні, це керівник Сумського обласного геокадастру та відділу у Роменському районі головного управління Держгеокадастру у Сумській області Пронь, вони кожного року підтверджували цим підприємствам «Іскрі» та «Надії», що землі перебувають у їх постійному користуванні. Більше того, коли зверталися «Іскра» і «Надія» до головного управління Держгеокадастру в Сумській області з клопотаннями про надання їм дозволу на розробку проєкту землеустрою для того, щоб передати цю землю їм у постійне користування, для оформлення цього постійного користування, перепрошую, то УСИК їм відповіла, що вона їм відмовила у наданні такого дозволу, мотивуючи це тим, що земля і так перебуває у них в постійному користуванні. Нагадую, це було останні такі листи за підписом Проня, це було датовано 2018 роком, видавалася довідка форми 6ЗМ. І надавалася звітність, довідка звітності форми 6ЗМ. І також УСИК у 2017 році надавала таку інформацію. Однак, як встановлено в ході досудового розслідування, з березня 2017 року вже почали змінюватися позиції посадових осіб геокадастру, оскільки, як вбачається з матеріалів досудового розслідування, ці земельні ділянки, які перебували в користуванні «Іскри» та «Надії», вони фактично попали в поле зору Сольського, а також ще двох осіб, які в даному кримінальному провадженні є співорганізаторами. Це тодішній голова геокадастру Колотілін, а також Бугрименко, це власник агрофірми «Надія-2008», фактично, які є вигоденобувачами у даному провадженні. Встановлено, що співорганізатори розробили план, який складався фактично з трьох етапів, і відповідно до тих доказів, які здобуто, вбачається роль Сольського на всіх цих трьох етапах, як особи, які доповідають, з якою узгоджують всі ці дії. По-перше, першим етапом було те, що, як я вже розповіла, у державних підприємств дійсно було право постійного користування на ці земельні ділянки. І тому першим етапом було визначено створити умови, щоб у цих державних підприємств нібито вже якби і нема цього права постійного користування. По цьому першому етапу було проведено перевірку використання цими двома державними підприємствами земельних ділянок. Було встановлено відповідно до цієї перевірки, що фактично було забезпечено одним із співорганізатором Колотіліним, який входив до складу цієї перевірки. Було визначено, що державні підприємства самовільно захопили ці землі і використовують їх без належних на те підстав. З приводу даного етапу встановлено, що ряд осіб, які підконтрольні
Сольському, у тому числі також підозрюваний у провадженні Дмитро Севич. Вони надавали вказівки головному працівникам головного управління Держгеокадастру у Сумській області, зокрема керівнику юридичного управління Маліковій, стосовно приховування державного акту на право постійного користування, стосовно висловлення позиції в низці судових засідань з приводу того, що державний акт відсутній, ніколи не згадувати про нього і не посилатися на нього. Була навіть вироблена довідка, яка могла пояснити, чому цей державний акт до цього згадувався у документах. Варто зауважити, що встановлено була значна кількість листування з цього приводу, і всі ці дії з приводу приховування наявності права постійного користування Дмитро Севич, який надавав вказівки Маліковій, він погоджував з Сольським, він доповідав йому про судові засідання, які відбуваються. Навіть були моменти, коли Сольський писав Дмитро Севичу, що вже необхідно готувати проекти судових рішень по Сумам, на що Дмитро Севич відповідав, що юристка сходить ознайомиться з матеріалами справи, і вже після цього буде Дмитро Севич готувати проекти рішень. І бачимо ми в листуванні, що Дмитро Севич писав Малікові, для того, щоб вона йому фотографувала матеріали судових справ, і вона в подальшому йому це присилала. Також встановлено було, що з приводу цих судових справ, які стосувалися землі Іскри і Надії, пересилалася значна кількість довідок прохань щодо судових справ і судових засідань, в якій в кожній містилася внизу такий блок, як прохання різного роду, у тому числі, як і відмовити у задоволенні позову державних підприємств, зупинити розгляд, відкласти судове засідання тощо. Фактично всі ці прохання, вони були, суть їх і полягала в тому, щоб у подальшому за допомогою судових рішень визнати, що у державних підприємств відсутнє право постійного користування. Потім, фактично, коли така вже видимість була створена, перейшли співучасники до другого плану, який полягав в тому, що виключити, убезпечити ці земельні ділянки від того, щоб їх отримав хтось сторонній з осіб, які не залучені були співучасниками і не визначені ними як те коло осіб, яке буде отримувати земельні ділянки. Зокрема, варто зазначити, що співучасники вирішили для зручності, так би мовити, використовувати таку категорію громадян, як учасники антитерористичної операції та члени їх сімей, як осіб, які мали на той час першочергове право отримання земельних ділянок. Вважаємо, що саме таку категорію було визначено співучасниками не для того, щоб в дійсності забезпечити права цих громадян, а для своєї ж зручності, оскільки, як я зазначила, це були першочергово, вони мали першочергове право на отримання таких земельних ділянок. У подальшому, одразу при підписанні документів на отримання таких земельних ділянок, вони підписувалися пакетами, фактично, цими громадянами, і одразу ж підписувалося зобов'язання від цього громадянина, що він у випадку отримання ним земельної ділянки обов'язково її буде передавати у оренду ТОВ «Довіра-2008», і підписувався проєкт договору оренди, де були пусті графи в цьому договорі. Здебільшого, фактично, громадянин ставив лише підпис, і в цьому договорі мова йшла, що земельна ділянка буде передаватися саме «Довірі-2008». А вже всі інші дані з приводу там кадастрового номеру земельної ділянки, більш точніші дані про право власності на неї, вже вносилися співучасниками після того, коли право власності отримались. Фактично, нівелювалася будь-яка можливість учасників антитерористичної операції визначати самостійно долю цих земельних ділянок. І фактично ці співучасники діяли виключно з метою того, щоб всі ці землі, якими вони незаконно заволоділи, перейшли у користування агрофірми «Довіра-2008». Також встановлено було, що ті залучені особи, які фактично підбирали учасників АТО для оформлення на них земельної ділянки, займалися всіми цими процесами щодо оформлення довіреностей, оформлення, отримання документів права власності, комунікації з Держгеокадастром. Ці всі особи постійно у своїх розмовах, листуваннях посилаються на Сольського, як на особу, яка фактично керує їх діями і з яким вони узгоджують всі свої питання по цьому процесу. Зазначу, що ці всі особи в численних негласних слідчих розшукових діях, в
в листуваннях, ну і в телефонних розмовах, і в листуваннях вони цю особу згадують як шеф Микола Тарасович, Микола Тарасович, шеф, який перебуває в Верховній Раді, шеф, який зараз розглядає правки, шеф, у якого зараз сесія. Також, якщо співставляти листування, для прикладу, Дмитра Севича з Паньківим, де Паньків пише Дмитрасевичу, перейшли шефу довідку, і ми дивимося, що через декілька хвилин Дмитрасевич пересилає цю довідку Сольському, і потім Паньків, для прикладу, запитує, що сказав Микола про цю довідку. Тому є очевидним, що як і для Дмитрасевича, для Паньківа, ну Паньків у нас не є підозрюваним у кримінальному провадженні, для Дмитрасевича, для Кошевого, для Стадніка, для Антонюка, це особи, які були залучені безпосередньо Сольським, які працювали з ним багато років і навіть до вчинення цього правопорушення, на переконання сторони обвинувачення, фактично за такими схожими ситуаціями з приводу отримання власність земельних ділянок, то вбачається, що Сольський дійсно є тією особою, яка керувала діями їх із приводу незаконного заволодіння цими земельними ділянками, які перебувають у користуванні Іскри і Надії. Тому я вважаю, що слідчий суддя належним чином оцінив ці докази. Ми досить детально досліджували і протоколи негласних слідчих розшукових дій, і огляди мобільних телефонів, ноутбуків тощо. І вважаю, що ті докази були оцінені належним чином, і тому слідчий суддя обґрунтовано дійшов висновку про обґрунтованість підозри. А в свою ж чергу сторона захисту не навела жодних тверджень, які б доводили неспроможність доводів слідчого судді. Варто зауважити, що у своєму виступі фактично сторона захисту робила акценти і взагалі робила якісь твердження, лише, ну і в виступі в апеляційній скарзі робили виступи лише в частині права постійного користування. А ось всі ті дії, які були задокументовані органом досудового розслідування, фактично сторона захисту, ну я розумію, що це їх право, вони про це якби не давали ніяких розумних версій, чому ж так відбувалося, що фактично Сольський керував всіми цими діями і тим, що земельні ділянки перейшли у власність довіри 2008. Лише один раз таке питання підіймалося, коли член колегії запитав у Сольського, що а яким боком вас суди сторона обвинувачення залучила, то Сольський зазначив, що він був адвокатом. Однак він не зміг сказати, чиїм був він адвокатом, щоб пояснити хоча б якусь свою залученість до цієї всієї ситуації. І потім, коли член колегії уточнював, то Сольський сказав, що на це питання нехай відповість прокурор. То, ну от я хочу відповісти на це запитання, що мене насправді теж воно виникає, кого ж міг там представляти Сольський, оскільки упродовж останніх 2 тижнів ми спостерігаємо відверту маніпуляцію і суспільною думкою, і спробою маніпуляції судом, коли підозрюваний Сольський постійно зазначає, що це все було до моїх владних років. Пані прокурор, давайте не зупинимося, давайте в межах права. Добре, добре. Сторона захисту вправі зазначати те, що... Добре, я лише зазначу... Фактам, те, що стосується сторони обвинувачення, в межах її підозри, ближче до... Добре, я лише зазначу, що навіть якщо допускати про якусь адвокатську діяльність, хоча тут немає нічого спільного з адвокатською діяльністю, той перелік справ, які навіть пересилалися між Дмитрасевичем та Сольським, там були довідки і реєстри справ, і були довідки по кожній конкретній там судовій справі, то в жодній з цих сторін не було осіб, яких Сольський чи Дмитрасевич могли представляти. Там в усіх цих справах були сторонами, з одного боку, головне управління Держгеокадастру в Сумській області, або взагалі Геокадастр, а з іншого боку були або Іскра, або Надія. Як є очевидним, з Іскрою і Надією Сольського і Дмитрасевича кардинально протилежні позиції, тому ну, є очевидним, що він не міг представляти їх інтереси. А інтереси головного управління Держгеокадастру в Сумській області фактично представляла Малікова, яка виконувала вказівки Дмитрасевича, який Дмитрасевич погоджував проекти касації, вона присилала йому їх для погодження, і є очевидним, що Держгеокадастр відповідно до законодавства представляв свої інтереси в судах шляхом залучення працівників
юридичного управління, а не якихось сторонніх адвокатів, тому вважаю, що в даному випадку посилання на те, що сторона захисту пояснює це тим, що Сольський був адвокатом, вона є неспроможною і такою, що суперечить матеріалам справи. Також хочу зазначити, що, як я вже наголосила, що я в повній мірі погоджуюся з слідчим суддею щодо обґрунтованості підозри і визнання доведеним більшості з тих ризиків, про які ми зазначали. Проте ми не погоджуємося із розміром застави, який був визначений підозрюваному як альтернативний при застосуванні тримання під вартою. Зазначу, що ми як сторона обвинувачення просили застосувати заставу у розмірі там трішки більше 200 мільйонів гривень. Зараз я скажу більш конкретно. Зокрема, ну 200 мільйонів 2428 гривень. Даний розмір застави ми мотивували тим, що навіть відповідно до офіційних доходів, які були встановлені стороною обвинувачення, це з офіційних баз даних, це автоматично вони були виведені, не кимось вручну рахувалося, вбачається, що у період з 2017 по 2023 роки Сольському були нараховані офіційні доходи 211 мільйонів гривень, ну понад 211 мільйонів гривень. Також встановлено були значні заощадження у Сольського на період закінчення 2023 року, що відображено в його декларації, яка подавалася у 2024 році. Також вбачається, що регулярно Сольський подає повідомлення про суттєві зміни у зв'язку з нарахуванням йому мільйонних дивідендів від підприємств. Також містяться об'єкти нерухомості на праві власності. Я не буду зачитувати адреси, у нас відбувається відеофіксація засобами ЗМІ, тому не буду зачитувати адреси. Зазначу, ну, вони всі містяться, згадка про них міститься в клопотанні і в апеляційній скарзі, і підтвердження міститься в матеріалах клопотання. Також важливо зазначити, що Сольський є засновником низки підприємств, які перераховані у клопотанні, і із зазначенням внеску до статутного капіталу. І як встановлено було, у цих підприємств, де засновником є Сольський, міститься значна кількість активів. Тут понад 30 аркушів, лише перерахунок тих активів, які містяться у власності цих підприємств, засновником яких є Сольський. Зокрема, це і сотні земельних ділянок, це і база відпочинку, це елеватори, це житлові приміщення, нежитлові приміщення значної площі. Тут ну, досить різноманітні і досить значні за кількістю об'єкти. І вважаю, що варто також врахувати те, що суму вартість земельних ділянок, яка інкримінується Сольському як незаконне заволодіння, це, зокрема, понад 290 мільйонів гривень. І вважаю, що ці всі відомості, вони обґрунтовували те, що застава у розмірі 200 мільйонів, вона, по-перше, є помірною для підозрюваного, а по-друге, вона є саме такою, яка здатна забезпечити його належну процесуальну поведінку. Оскільки, коли людина має такі активи, треба йому визначати не просто якийсь розмір застави, який буде для неї достатнім для внесення. А це має бути такий розмір застави, щоб він цю особу стримував від настання тих ризиків, а я вважаю, що ризики у даному провадженні, вони є досить серйозними, щоб ця сума застави стримувала від настання цих ризиків і забезпечувала належну процесуальну поведінку. З приводу того, чи є застава у 200 мільйонів помірною, вважаю, що, як я вже наголосила, вона є досить таки помірною, і про це свідчить також те, що та застава, яка була внесена, визначена у сумі 75 мільйонів, яка, на моє переконання, є недостатньою. Вона фактично була внесена за Сольського, ну там упродовж, мабуть, години після того, як було винесено рішення слідчим суддею, а то, мабуть, і швидше, бо ще навіть конвой не встиг приїхати, ця застава вже вносилась. Тому я вважаю, що це також свідчить про те, що застава у сумі 75 мільйонів не здатна буде стримувати Сольського від настання
ризиків. Більше того, застави були внесені третіми, застава була внесена третьою особою, що, якщо враховувати майновий стан Сольського, який зазначений у апеляційній скарзі і у клопотанні, це все ж таки також сукупно свідчить про те, що застава у 200 мільйонів є помірною і необхідно визначити саме такий розмір. Тому я прошу задовольнити мою апеляційну скаргу, задоволення апеляційної скарги відмовити захисників. Так. Пані, я правильно вас зрозумів, що якби Сольський не вліз заставу, то це вказувало б на її непомірність? Ні, не обов'язково. Так сказала, що скільки він вліз, значить вона помірна. А якби не вніс, я роблю висновок, не завжди, то воно значить вказує, не завжди внесення підтверджує помірність. Ось так, бо коли людина внесла заставу, це 100%, на моє переконання, означає про її помірність. А коли застава не внесена, там може бути декілька причин, не лише непомірність, а й такі тактичні ходи. Ще не хотів спитати. Дивіться, пані прокурор. От сторона захисту, ви чули, ви це повторювали, стверджує, заперечує право користування постійно у цих державних підприємств. Ви кажете, що воно буде. Питання таке тяжке, вирішується Верховним судом по багатьох таких справах. Ви теж самі це знаєте. Я особисто не знаю, чи мало, чи не мало. У нас теж тут різні позиції право користування цим державним підприємством. Скажіть, будь ласка, але ж ви підозрюєте цих людей в розкраданні, не в порушенні права користування цих державних підприємств. Правильно ж я розумію? Тобто, хіба якщо вони порушили, навіть якщо було або не було, розкрадання ж, мабуть, не право користування, а власності земельної ділянки, розуміється, за змістом вашої підозри. Чи я неправильно розумію? За змістом нашої підозри. Ці землі наприклад, у власності держави. Право власності не порушили, користувалось державне підприємство, стало користуватися цією землею, там, що ви називали, 2000 довіра, чи як там, 2008. Так. Де тут? Користувались одні, порушили право користування, стали користуватися інші. Так, не можна так. Чому ви обидві сторони сконцентрувалися тільки на праві користування? Ви зрозуміли, про що я питаю? Я зрозуміла. Тобто, мабуть, у когось вони вкрали, а не просто порушили. У держави зазначено в повідомленні про підозру, що фактично завдані збитки державі на суму. Тобто, рішенням якогось державного держкомп'єкта? Держгеокадастру. Ні, передавалося у власність оцим атовцям. Не Держгеокадастру. Вони наділені Держгеокадастру. Я думав, Держкомзем, чи як він там? Держкомзем, їх там змінювали назви всякі. Тобто ці ваші підозрювані якраз і переймали рішення про передачу у вас. Зрозуміло. І ще одне питання. От ви підмітили, що я задавав Сольському, яким він там боком і так далі. І кажете, я відповім. А я так і не зрозумів цю відповідь. Тому я прошу вам це питання. Послухайте, що мене цікавить. От він сказав, я був адвокат. Адвокат просто. Адвокат та й адвокат. От і кучицький адвокат. Я колись був адвокат. І гадки не маю, що там, де які злочини по Україні творилися. Мене цікавить, що тут Сольський робив. Я так і не зрозумів. Ви кажете, що він не був адвокатом у цих відносинах земельних. Він каже, я просто був адвокатом. Але ви його підозрюєте в розкраданні. Чому він тут опинився? Він організатор, який собі це все і використовував цих людей, чи в чому суть його підозри? Вона ж не залежить від того, чи він адвокат, чи він міністр, чи він президент. Так, будь ласка. Сольському інкримінована організація ось цим незаконним заволодінням земельними ділянками. Як встановлено було, що Сольський... Зрозуміло, бо я так розумів, що Сольський пособник. Ні, я думаю, кому він пособничав? Пособник ми
перед Сольським розглядали інших процесів. Значить, я перепутав. Я перепутав. Тобто Сольський це все організував для того, щоб сам або ще з кимось, за вашою версією, щоб заволодіти цими земельними ділянками. Це просто так виникло. Ну, ходив по вулиці і організував, побачив ці земельні ділянки. Чи він якусь посаду, якесь відношення мав до цих земельних ділянок? Звідки це в нього така інформація? Відношення до тих земельних ділянок він не мав. Як встановлено було, що на той період, це 17-й рік, коли починав вчинятися інкриміновані злочини, Сольський і сам займався аграрним бізнесом. І встановлено було, що, для прикладу, був такий громадянин Кошевий, який підконтрольна фактично Сольському особа, яка з 14-го року, там ще місяця отримувала заробітну плату, наявні у нас навіть там відомості про виплату від Сольського заробітної плати. І цей Кошовий підшуковував для Сольського по всій Україні, там в різних регіонах, підшуковував землю, яка, як лунали вислови в минулому засіданні, неправильно лежала і яку можливо було Тобто є у вас особа, яка нібито запропонувала Сольському на цьому добре. Там були у нас листування, що і Сольський писав цій особі, зокрема по Перехрестівці, це ось по цим землям направляв Сольський лист цьому Кошовому. Там, здається, ще рік був 15-й або 16-й, і говорив, що розберися, я потім тебе наберу. Ставив йому задачі. Дивіться, ви наводили переконливі доводи щодо помірності застави, як тої, яку ви просили 200 мільйонів, так і тої, яку слідчий суддя дав 75 мільйонів, щодо помірності. А у мене питання щодо достатності. Чому ви вважаєте, що то, що визначив слідчий суддя 75 мільйонів, недостатньо забезпечує належну процесуальну поведінку Сольського, а тільки 200 мільйонів достатньо забезпечить таку поведінку? З вашої точки зору, чому це так? А я стверджую, що і 10 мільйонів забезпечить нормально. На моє переконання, і з огляду на ті активи, які наявні, 75 мільйонів, вони не матимуть стримуючого фактору, настільки суттєвого, щоб формувати у Сольського таку поведінку, щоб не порушувати обов'язки. І розмір 75 мільйонів не здатний тому забезпечити, що у Сольського є набагато більше майна. Я правильно розумію? І хочу зазначити, що в даному випадку, як я вже говорила, на моє переконання, ризики є досить високі. І якщо говорити про те, що були втручання в проведення експертиз, були втручання, сторона захисту знала про те, що... Страшний чоловік, чому 75 мільйонів це не забезпечить? Щоб він був хороший, щоб він ходив до вас, Якщо у людини незначні, або там, скажімо так, людина заможна, але не прям на сотні мільйонів, то, можливо, для неї і буде достатньо цих 75 мільйонів. А якщо проаналізувати, що офіційні доходи 211 йому мільйонів, втратити йому втратити, воно йому, це на моє переконання. Так, воно його не стримує. Виходячи з його майнового стану. Так. І з тяжкості тих ризиків і тяжкості покарання, яке загрожує. Так, захист. Наскільки я пам'ятаю, ви просили ще потім дати вам можливість. Це я прошу вас просто, ми достатньо приділили увагу вашій позиції під тим запереченням, які висловив, по тим доводам, які висловив прокурор. Будь ласка, в межах до 5 хвилин, бо у нас інше. Якщо можна до 10, я вклопуюся. Будь ласка, я вас прошу. Я зрозумів, я не буду гаяти час. В першу чергу, стосовно того, що пані прокурор зауважила, що ми не висловлювалися стосовно нашої участі. Тому що ми не вважаємо, що є будь-які дані щодо нашої участі взагалі в цих подіях. Фактично не надано жодного документу, який би вказував на цю переписку. Всі документи, які були надані, це протоколи огляду детектива. Без самої переписки, без даних комп'ютерів і так далі. Це фантазія сторони обвинувачення. Тому, шановний суд, ми не бачимо жодної потреби в тому, щоб їх коментувати. Коли нам такі матеріали відкриють, побачимо, що там буде, тоді будемо їх коментувати. Стосовно, вертаюся до того, і основне, як на мене, немає значення, хто що робив, якщо в таких діях немає складу злочину.
Я погоджуюся з питаннями, які ставилися судом стосовно постійного користування. Це не є основне питання. Основне питання полягає в тому, що інкримінується саме втрата землі як такої. Земля державою була передана 1300 приватних осіб, які мали право на отримання такої земельної ділянки, визнала пані прокурор, що їх підбирали, бо вони мали пріоритетне право. Тобто їхнє право на отримання землі беззаперечне. Раз люди мали право на отримання землі, то отримання ними такої землі, воно не може вважатися збитками для держави, тому що люди просто реалізували своє право. Тому, шановний суд, як на мене, це основне питання в даній справі. Крім того, довіра 2008, держава нічого не орендувала, і право оренди вона від держави не отримала, вона отримала від приватних осіб. Також звертаю увагу суду на таку дрібницю, що ми чуємо про 1300 земельних ділянок, що вони всі в довірі, в оренді знаходяться. Але ми цього не знаємо. Це твердження сторони обвинувачення. Жодного документу, наприклад, там витягу з реєстру земель, які з ними орендуються, витягу по земельних ділянках, які знаходяться в приватній власності, нічого цього немає. В матеріалах, які додані до клопотання, є декілька пакетів документів щодо підготовки надання в приватним особам власність цих земельних ділянок. Ні документів, що фактично підтверджують перехід права власності, ні документів, що підтверджують оренду. Довірою 2008 ми не маємо. Ми не знаємо насправді, скільки в них документів земельних ділянок в оренді перебуває, станом на сьогодні не перебуває. Тобто це все тільки твердження сторони обвинувачення, які нічим не підтверджуються. Далі, коротко, якщо можна, по самій скарзі пані прокурора. Значить, фактично, що просить пані прокурор? Вона просить скасувати часткову ухвалу і в частині постановити нову ухвалу, якою визначити інший розмір застави. На мою думку, фактично сторона обвинувачення взагалі не має права оскаржувати ухвалу слідчого судді про обрання запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою. Зокрема, стаття 309 говорить, що оскаржується запобіжний захід про обрання або відмову в обранні. Тобто сторона захисту має право оскаржити обрання, сторона обвинувачення – відмову. Фактично оскаржується саме застосування чи незастосування запобіжного заходу у вигляді тримання під варту. До нашого підзахисного було обрано запобіжний захід у вигляді тримання під вартою. Клопотання прокурора, виходячи з ухвали, задоволено повністю. Ні, шановний суд. Там вказано застава, це взагалі не є предметом того. Логіку ми зрозуміли. Да. Тобто, грубо кажучи, навіть клопотання про обрання запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою, там немає обов'язкової вимоги визначення розміру застави. Да. Відповідно, на мою думку, фактично це провадження за скаргою прокурора взагалі підлягає закриттю. Друге. Прокурор просить залишити в частині в силі, частині скасувати. Це також не відповідає вимогам статті, частини 3 статті 407, згідно якої суд може або залишити, або скасувати і постановити нову ухвалу. Суд не може виходити за межі апеляційної скарги, а будь-який вихід, там, наприклад, за межі апеляційної скарги прокурора в догоду прокурора, воно буде автоматично погіршувати становище нашого підзахисного. Тому я вважаю, що навіть виходячи з вимог процесуальних кодексу, апеляційна скарга прокурора не підлягає задоволенню. Стосовно суми, яку просить прокурор. Фактично, я не буду говорити про доходи, я вже це говорив, я повторюватись не буду. Якщо взяти апеляційну скаргу прокурора, прокурор єдине обґрунтування суми полягає в тому, що вона була внесена, а значить вона і недостатня. Тобто прокурор не приховує того, що єдиною метою закрити нашого підзахисного в СІЗО. Фактично, прокуратура, це не тільки пані прокурор в нашому провадженні, прокуратура взяла такий підхід, вони путають заставу з конфіскацією майна. Тобто їхнє завдання – знайти все, що можна знайти по людині, все загнати в заставу, щоб людина сиділа гола боса якби чекала, що з нею зроблять. Оце і є реальна мета органів прокуратури. Якщо говорити про фактично вернутися до того, яка мета – забезпечити належну поведінку.
Пані прокурор озвучила те, що наш підзахисний, зокрема, якимось чином перешкоджав проведенню експертиз. Нічого такого немає в матеріалах клопотання, нічого такого немає в доданих матеріалах. Тобто, фактично, ну, це наклеп чистої води, це порушення презумпції невинуватості. І фактично, це то, як побудовано все це клопотання зі сторони обвинувачення. Жодних реальних даних нема. Фактично, 5 років триває провадження. Нічого не робив для того, щоб знищити, належним чином поводився. Більш того, в нас виходить, ризики зменшились вже. Тому що ризики, які перераховував слідчий суддя, зокрема те, що користуючись службовим становищем міністра, може впливати на посадових осіб Держгеокадастру, які знаходяться в підпорядкуванні міністерства, так? І або знищити, спотворити документи, або впливати на них для того, щоб вони надавали інші покази. Фактично, нашого підзахисного вчора було все-таки звільнено посади Верховної Ради. Значить, як мінімум два ризика в нас вже відпали. Їх, ну, не існує вже просто через те, що особа має мати можливість вчинити такі дії. Крім того, шановний суд, той факт, що за нашого підзахисного вносила заставу третя особа, вона є доказом якраз того, що він не має таких грошових коштів для внесення. Тому, шановний суд, я вважаю, що фактично за весь цей час, який пройшов, наш підзахисний демонструє належну поведінку. Визначення суми застави в більшому розмірі, воно буде непомірною, воно чітко переслідує мету, не передбачену кримінальним процесуальним кодексом для запобіжного заходу у вигляді застави. Тому, шановний суд, прошу відмовити в задоволенні апеляційної скарги прокурора. Якщо є питання, готові відповісти. У мене тільки одне до вас питання. От ви кажете, оці атошники набули право власності, а оця довіра, чи як там 2008, орендує ці земельні ділянки. Згідно утвердження прокурора. Ні, прокурор каже, що вони викрадені з держави. Я не знаю. Ні, це прокурор стверджує, я теж не знаю. Це прокурор стверджує. Якщо вони викрадені, то про які права ми можемо говорити атошників чи довіри, оренди? Це викрадене майно, яке використовується, ну, як за логікою. Ну, не за якимось використовується. Так. Тобто, ваше твердження, я правильно розумію, вони виходять тільки з цих бумажок, ну, моє твердження, а не із суті підозри, не з суті обвинувачення. Суть підозри зводиться до того, що заволоділа довіра 2008. Довіра 2008. Ну, довіра – це юридична особа. Ну, це підозра, шановний суд. Ну, якби, він так, це може там і граматичні помилки, тлумачити, але суть підозри, то ми розуміємо. Суть підозри, що є якась група людей, які викрали земельну ділянку. 2000 там чи скільки гектарів, чи соток, чи чого я це. І про права атошників, власності, чи права оренди, довіри тут не приходиться? Шановний суд, ну, це питання до прокурора, чому вони ці дані враховують. Тому що в моєму розумінні все просто. Тобто ми можемо говорити все, що... Ні, це ви стверджуєте, що в атошників є право власності, і це абсолютне право, шановний і суд, це не піддається сумніву, власності. І суд це не має права піддавати сумніву, і це все в чіки-піки. Пані прокурор сказала про те, що шукали людей, які мають пріоритетне право на отримання земельної ділянки. Тобто факт отримання ними земельних ділянок. Як спосіб... Чекайте. Особа має право, реалізовує своє право. Реалізація особою приватною свого права, воно не може завдати збитки держави. Держава винна особі. Право власності приватних осіб станом на сьогодні ніким під сумнів не поставлено. Я зараз... Тобто земельні ділянки не арештовані, вони перебувають в приватній власності. Можна ще поговорити? Я захисник, будь ласка. Захисник, ну ви, я не хотів віднімати, але коли ви так прокурор сказали, то я вам теж нагадаю, що сказала прокурор. Прокурор сказала, що підприємства державні, Надія, як вам там ще? Надія Іскра. Зверталась до Держкомзему з питання оформлення землі, так, яка перебуває в їх фактичному користуванні. Так, на що Держконзем дав таку відповідь, ну, листи відповідь, що, і так, що вам не треба, ми вам не дамо вирішувати питання щодо оформлення,
оскільки ця земля перебуває в вашому постійному користуванні. Ну, скажіть, будь ласка, з вашої точки зору, це була помилкова відповідь? Це сторона обвинувачення, якісь документи, ну, умовно кажучи, я не знаю, сфабрикували? Що щодо цього? Шановний суд, фактично, от я зараз можу, ну, це акт, але це... Ні, це не акт. Ні, ну я зараз я не один з таких... Я запитую про листи, відповіді. Я не знаю, які листи хто писав. Я знаю одне. Згідно кодексу 2002 року, право постійного користування з моменту реєстрації. І це, вертаючись до всього, що відбувалося за Сталіна і царя Гороха. З 2002 року кодекс говорить право постійної реєстрації. Всі суди, коли вони фактично зверталися, суди підтвердили, що факт відсутності права на постійне користування підтверджується, зокрема, тим, що вони зверталися про надання цих земельних ділянок в постійне користування. Ніхто не звертається за тим, що в тебе вже є. І рішення Конституційного суду, на яке ви вчора посилалися, і прокурор посилався, що не треба переформувати існуюче право. Але суди встановили, що права не було, і сам факт звернення про надання земельних ділянок в користування, вони визнали його відсутність. Через то, шановний суд, я не знаю, де який чиновник, який папірець писав. Я насправді не виключаю, що могла бути велика кількість процедурних порушень в цих всіх земельних питаннях. Я зараз, як кримінальний адвокат, виходжу тільки з того, що є предметом доказу. І я вважаю, що якщо є пряма норма закону, то що б не писав чиновник будь-якого рівня, значення жодного воно не має. Це моя позиція. Крім того, от, батьківська турбота, рішення Європейського суду проти України, 57-й пункт, зокрема, там так само знайшли якісь хрущовські акти і пішли в приватних усіх забирати, ну, право власності. Європейський суд сказав, що претензії держави виглядають неадекватними, коли через 20 років після того, як вже є незалежна Україна, особи не зареєстрували право власності на майно, а відповідно, згідно українського законодавства, не набули. І держава потім ходить з претензіями до людей. Я трошки повернуся до того питання, яке я вам поставив. Йдеться не про те, що особа не зареєструвала. Йдеться про те, що особи, в яких це право перебуває на праві користування, якою землею, якою вони користуються, згідно там раніше наданих, умовно кажучи, рішень, ну, органів влади, і ще там, я не буду повертатись за які роки, звертається до уповноваженого органу, яким є Держгеокадастр чи Держконзем у той період часу. Держгеокадастр підтверджує, що ми вам не дамо, а звертається з питання щодо вироблення документації для того, щоб оформити право, про яке ви говорите, що не оформлено. Яке в них було. Вони кажуть, ми звертаємось, ми хочемо оформити. Їм кажуть, вам не треба оформлювати, у вас земля перебуває в праві постійного користування. А потім ця земля становиться предметом, ну, передачі, ну, у власність. Да, можна, от з цієї точки зору ми ж говоримо. Я розумію. Дивіться. Той самий орган, який каже, у вас перебуває земля, потім вирішує питання щодо передачі. Якщо можна, от зараз коротко по пунктах. Перше, от все, що почалося за сталінських часів і так далі. От нам всі говорять, що це було все одне і те саме. Розкруплення, укруплення і так далі, і так далі. У нас немає ніяких документів, що це насправді ці підприємства є правонаступниками. Немає ніяких даних, як ці об'єми земель збільшували, зменшувалися. Нічого цього немає. Але, шановний суд, я знову ж таки, я вертаюся до того, що 11-й рік, коли вони мали провести інвентаризацію, тобто в нам інкримінуються дії 17-го, фактично по 19-й рік. Обґрунтованість підозри по замаху фактично слідчий суддя не аналізував. Він не визнав її обґрунтованою і прокурор повністю згідно з цією ухвалою слідчого судді. Тобто дії 17 по 19-й рік. В 11-му році ні Сольського, ні нікого іншого там і близько не було з версією сторони обвинувачення. Дії всі були законними. Ці підприємства звернулися в 11-му році. Прокурор, пані прокурор зазначила сама в своєму виступі 5 хвилин тому, що змінилась процедура, і вони не завершили це, не звернулися по новій. Ніхто їм не казав тоді, в 11-му році, що вам не потрібно це виробляти, була розпочата процедура. Хто буде розпочинати робити те, що вже фактично існує?
І ще раз кажу, шановний суд, на мою думку, якщо кодекс прямо говорить, є реєстрація, після реєстрації наступає право користування, немає жодного значення, що написав будь-який чиновник. Пряма норма закону, безумовно, має вищу юридичну силу, ті папірці не мають жодної юридичної сили. А Верховна Рада рішення має значення? В рішенні Верховної Ради 90-го року, шановний суд, це все було до кодексу 2002 року. Кодекс 2002 року. Те, що це рішення вносилось в подальшому на одноразові зміни, і це рішення не було скасовано. Кодекс 2002 року говорить чітко, що всі земельні питання регулюються Конституцією, Земельним кодексом і законами, іншими нормативно-правовими актами, прийнятими відповідно до цього кодексу. Це от моя чітка, проста позиція. Дякую. Я дуже прошу, буквально обохачено. Це пояснення. Я вже, якщо можливо, скажіть, будь ласка, а чого Конституційний суд не визнав це рішення неконституційної Верховної Ради, з вашої точки зору? Визнав. Он шостий визнано. Тільки в частині строків, протягом якого має бути оформлено право. Так. До 94-го року те, що було передбачено. Можна я тобі поясню? Ну, будь ласка. Я як юрист скажу свою позицію, да. В моєму розумінні, по-перше, взагалі розглядати конституційність норм, які вже фактично не діють, якби особливого резону немає, фактично. Крім того, якщо говорити, що розглядалося, от зараз це має перед собою рішення Конституційного суду. Зараз, дозвольте, я поясню. Да, я просто добре. Це вивчав, я пригадую, коли робили земреформу, я говорив з учасниками цього процесу. Я не до того говорю. Ви, пані Анастасія, і часто звучить в судовому засіданні, ви завжди говорите право користування землею. Такого немає, ніколи не було. Земля – це, наприклад, ну, то, що в горщику може бути. Завжди об'єктом є тільки земельна ділянка. Тільки повинен бути сформований об'єкт. Завжди було так. І вони не сформували об'єкт права користування відповідно до кодексу 70 якогось року. Повинно було бути визначено, який об'єкт, тобто зробити технічну документацію. І ви не праві, коли говорили, що встановлення майже добровільне. Воно завжди було обов'язково, тому що інакше у вас не було об'єкту. В 70-х роках, після 70-го року, 80 якомусь, коли було розукрупнення, з 8 з чимось тисяч гектар, вони були мали сформувати об'єкт один, мали сформувати об'єкт другий. В них навіть арифматично не співпадає те, що в них було. Як вважає пані прокурор, в користуванні в них не було на законних підставах в 2000-х роках з тим, що в них було до розукрупнення. В них було 6 тисяч гектар, наскільки я розумію. Це перший момент. Друге, постанова Верховної Ради в 90-му році, яку ви згадуєте про земельну реформу, в пункті 6, так і говорить, встановити, що громадяни, підприємства, установи і організації, які мають у користуванні земельні ділянки, надані їм до введення в дію Земельного кодексу Української РСР. А тут ще важливий момент. Цю постанову не можна розглядати без прив'язки до Земельного кодексу 90-го року, який був прийнятий одночасно з цією постановою. Ну, це були зв'язані речі. Тобто, в принципі, скільки я розумію, постанова робилась для реалізації Земельного кодексу, який діяв 2 роки до 92-го року. Так от тут цікавий момент, що на момент створення ДП «Іскри» і ДП «Надія» права постійного користування земельними ділянками СГ призначення для державних підприємств взагалі не існувало по цьому законодавству. З 90 по 92 рік по цьому земельному законодавству вони поміняли підходи, вони зробили право володіння земельними ділянками сільськогосподарському призначення, а право користування, ну так законодавець тоді поважав, залишили всіма іншими земельними ділянками, всіма іншого призначення, при промисловості, там, рекреації, третього, четвертого. І чому Конституційний суд, якщо можна, визнав цю норму, перехідні положення Земельного кодексу 90-го року неконституційні, а також перехідні положення 2002-го року Земельного кодексу. Три разом речі розглядалися. Вони розглядали зовсім іншу підставу. Коли звернулись народні депутати, вони говорять, дивіться, є різні права
в різний час підприємствам оформлювалась і надавалась земля, земельні ділянки в право користування по різним титулам. Колись право володіння, колись вічне користування, як в сталінському акті. До речі. Да, до речі. Але... Вічне. Тоді питання, що є іскрена дія? От можна задати? В неї вічне користування, в неї володіння, коли вони створювалися, в неї постійне користування, в неї нічого нема, в неї нічого нема. І депутати, і потім ці кодекси в різний час говорили, наприклад, у 2002 році вони говорили, що постійне користування, там, інваліди, організації сторони інвалідів не можуть, вони повинні переоформити на оренду. Там фермерське господарство. Дозвольте тільки на згодування приватної форми власності повинні бути. Що сказав Конституційний суд? Сказав, у нас по Конституції всі суб'єкти рівні. І тому, якщо один суб'єкт господарювання може мати титул, ну, може мати право оренди, а другий тільки і право користування, а другий тільки право користування, то в силу цього це не конституційно. По суті, право оренда і право користування це в принципі різновиди права, ну, це там і там користування. Це ж не власність. Ну, то безстрокове, то строкове, ну, там якісь інші моменти, але це ж користування. От з цього вони виходили, і на основі того вони визнали неконституційне. І я абсолютно впевнений, що ця постанова підтверджує нашу позицію. Ваша честь, можна ще одне? Дивіться, я короткий коментар. Дуже коротко. Коли про мій майновий стан, пані прокурор говорить, вона говорить про майновий стан підприємств. Де в мене пара процентів є. Ніде контрольного немає. Ці підприємства стоять не 15 років. І це, тобто, треба розрізняти моє майно і майно підприємств, які створили 15 років, ні разу не брали участь. Порога всезається, в тому числі, на майно підприємств, в тому числі, що за підприємство внесло. Тому, зрозуміло, ще до вас питання. Пан Сольський, дивіться, що я хотів Кульчицького, але раз вирішив. Ні, це одинаково. Давайте Сольський. Давайте Сольський. Це таке. Вже мені дивно. Пане вічно задачаєш, я багато говорю. Пан Сольський, будь ласка. Пан Сольський. От дивіться, от ви зараз слухали це все. Дивіться, які складні питання підняті. Мало чи не мали державні підприємства право користування? Фіктивно чи правильно набули атошники право власності? Ну і багато-багато я не буду перелічувати. У мене до вас питання, ну вони будуть два, але ви зрозумієте, про що я говорю. Чи можна дати відповіді на ці питання без дослідження всіх доказів у сукупності? Іде слідство. І що ви хочете від нас? Що би ви хотіли? Щоб ми що написали? І до якого висновку дійшли? Я знаю точно, що... Що державні підприємства не мали права? Чи вони мали право? Чи правильно атошники? Що ви від нас, від суду, ставите собі за мету? Почути і хочете від нашого суду, від того питання, що ми розглядаємо. Ваша честь, я дійсно щиро, звичайно ж це говорить кожен підозрюваний, але я щиро переконаний в тому, що ці підприємства не мали права користуватися. Так, а прокурор каже інше. Відповідно, я дійсно вважаю, що там немає складу злочину. Я вас питав не що ви вважаєте, да. Я питаю, що ви від суду хочете. І очевидно, як і будь-який підозрюваний, я хочу, щоб суд, ну, аналізуючи ці матеріали, врахував це і, враховуючи це, виніс рішення. До якого висновку? Щоб ми дійшли, що без дослідження всієї сукупності доказів, щоб ми дійшли висновку, що ці державні підприємства не мали права користування? Що підозра не обґрунтована. Якщо, дивіться, на мою думку, одного з не обґрунтовано, тому що ці державні підприємства не мали користування, чи з інших причин не обґрунтовано? В сукупності. В сукупності. Ще і ще. Другий момент. Це учасники бойових дій реалізували своє право, встановлене законом. Це те, що я говорю. Немає доказів, а я впевнений, що їх на вальсі не збудували. Тобто ви хочете, щоб зараз суд зробив висновок, що державні підприємства не мали права користування, а атошники набули установленим законом порядку право власності, тому підозра не обґрунтована і тому відмовити. Бачите, є ж якісь очевидні речі, коли на біле говорить чорне. Пробачте, що я так кажу, але мені може так здається. Ну коли по цій справі, де є сторонами ці підприємства, є декілька судових процесів, які всі до одного сказали, що там нема права користування. Всі, очевидна річ. Ну це ж не може не братися до уваги.
Ну, якщо стільки судових процесів, то це очевидно. Це перший момент, до Верховного. Добре, відкладаємо ці процеси. Є ідентичні судові процеси. Вся судова практика базується на тому, що такого немає. Я навіть окремо підготувався, щоб, от коли ви говорили, коли там наші батьки десь користуються землею. Одна стаття. Інші правила. Стаття 344 Цивільного кодексу. Я зараз особа, яка допустим не ставить. Відкрито, безперервно володіє нерухомим майном. Що ви хотіли від суду, я тільки вас питав, і які висновки суд повинен з вашої точки зору зробити для того, щоб визнати підозру, з яких підстав не обґрунтовано? Дивіться, я не хочу спекулювати на цій історії з учасниками бойових дій. Але є очевидна річ, якщо хто заволодів я, якщо чи хто, от є докази, чи я, чи хтось інший, хоч гектар цієї земельної ділянки має. Таких немає. Тобто, ну, так, да, не стверджує. Ну, по-крайній, він ж таку статтю інкримінує. Це другий момент. Наступний момент. Чи де, я, дивіться, якщо б були скарги від уточників, що, як тут говорили, нівелюється можливість щось їм робити. Де ці скарги? Якщо б вони були, я не знаю. Я не впевнений, що в прокурорів не були б. Чи є судові рішення? Я в реєстрі бачив тільки одні судові рішення. Перше. Коли є рішення ВАКСу, здається, про арешт іншої ділянки, яка не розпайована, не пішла учасникам бойових дій, і вони, учасники бойових дій, там їхні спадкоємці судяться за це. Оце тут є процеси. А тут скажіть, ви знаєте ці процеси? Я не бачив судових реєстрів. Ну, камери фіксують цей процес. Можна? Можна я про рішення Конституційного суду два слова. Шановний суд, хочу звернути увагу на те, що пункт 5.6 рішення Конституційного суду говорить, що суб'єктивне право на земельну ділянку виникає, реалізується в порядку визначених Конституцією і Кодексом. Знову ж таки, відповідно до цього, Конституційний суд і робить висновок, що якщо право вже існує, то перереєстровувати його немає, але виникає воно в випадках, передбачених кодексом. Стосовно постанови Верховної Ради, тут також перед результативною частиною, третій абзац, в Конституційний суд каже, що постанова Верховної Ради – це добре, але це не закон, вони не можуть регулювати питання права власності. І фактично, в принципі, значення вони вже по великому рахунку не мають, коли є профільний закон, який регулює ті чи інші питання. Стосовно, знову ж таки, того, що ми хочемо, ну, ми можемо хотіти тільки те, що суд може зробити в межах своїх повноважень. Шановний суд, звичайно, що питання складне і ні в кого тут немає достатніх даних для того, щоб зрозуміти. Було право користування, не було, але я вважаю, що це взагалі не має бути предметом доведення в цьому кримінальному провадженні. В нас є факт, що є законні власники. Вони мали право на отримання, відповідно, шкоди завдано бути не могло державі. 191-ї вже нема. Друге, фактично, пану Сольському інкримінується корисливий злочин. Він має бути прямо зацікавлений або отримати особисту вигоду, або зацікавлений отримання вигодою довірою 2008, в інтересах якої він ніби діяв. Пані прокурор навіть в загальних рисах не сказала, а в чому ж могла полягати ця його вигода. Тобто навіть цього є достатньо. Через то я вважаю, що тільки цих даних достатньо для того, щоб дійти висновку щодо необґрунтованості підозри. Звичайно, це не припиняє кримінальне провадження як таке. Розслідуйте, розбирайтеся і тоді якби виходьте з якоїсь обґрунтованої позиції. Дякую. Це вже і мій виступ в дебатах. Ваша честь, це останнє, якщо дозволите. Дивіться, вони ж цю іншу ділянку арештували. Де вважають, що замах був? Ну, якщо ви вважаєте, що це закінчений злочин, це не закінчений, чого ви там, де закінчений, не арештовуєте цю земельну ділянку? Ні разу не подавали клопотання. У нас учасник бойових дій, ви правильно питали, у нас учасник бойових дій немає імунітету від кримінального, від відповідальності кримінальної. Так само. Почули ви нас, давайте. Щоб дозвольте мені прокурору. Прокурор, до вас ще питання. Я хотів ще ось уточнити таку правову позицію. Дивіться, що сторона захисту, це вже третій раз сьогодні говорить, що атошники установленим законом порядку набули право власності, здали в оренду, а в минулому засіданні адвокатеса говорила, що 5 років вони здають в оренду, отримують в орендну плату,
що вказує на відсутність фіктивності оформлення на них цих земельних ділянок. В зв'язку з цим я хотів би, щоб ви дали свої пояснення і розуміння. Дійсно, якщо ви підозрюєте, що землю вкрали в держави, чому ви не вживаєте жодних заходів для її повернення державі як краденого майна? Тобто, я маю в виду конкретніше, чому ви не арештовуєте земельні ділянки, чому ви інших заходів не вживаєте для того, щоб їх повернути державі? Частина земельних ділянок, як вже було зазначено, була арештована, та, що у нас до замаху відноситься, а ті, які були передані у власність учасників АТО та інших осіб, фактично ми досудове розслідування у нас тривало, і ми вирішили, що буде це доцільніше робити, коли вже ми будемо мати більш повні докази. Не та стадія. Наразі ми отримали в лютому чи в березні поточного року низку експертиз, які фактично долучені до матеріалів клопотання, які обґрунтовують на наше переконання підозру, і найближчим часом будемо подальші заходи вирішувати. Сольський хотіли від прокурора чути. Що можна, одна фраза. Я замовкаю в цьому засіданні. Тобто, шановний суд, я звертаю увагу, що недостатньо це даних. Це бачить в тому, що ми не даємо захисту, висловити позицію. Да. Фактично, прокурор визнає, що нема достатньо даних, щоб піти з клопотанням про арешт майна, але їм достатньо даних для того, щоб Сольського закрити в СІЗО на 2 місяці або вимагати з нього 200 мільйонів. Це питання співдошення. У нас все. А можна я про експертизу якусь дати? Там вона не одна. Ви проєкту. Я не знаю. Ви ж одну говорите. Там є судові експертизи і є картографія. Не знаєш таке ДНВП. До речі, ДНВП картографія. Це що таке? Це підприємство, яке фактично на запит сторони обвинувачення накладали ті земельні ділянки, які... Встановити, які землі де знаходяться. Да, бо дійсно відбувалися незначні зміни площі землекористування. І ми встановили, що ці всі 1250 земельних ділянок, вони накладаються, якщо взяти в розрізі років, коли відбувалися ці всі укрупнення, розукрупнення, і картографія це все наклала і... Можемо закінчити з'ясування обставин? Прокурор, можемо закінчити? Так. Закінчити? Суд порадив, що самі себе закінчити з'ясування обставин по справі. В дебатах учасники наполягають на висловлених позиціях? Захист. Ні, шановний суд, ми висловились повністю. Підтримуєте ви вашу апеляційну скаргу? Ми підтримуємо доводи своєї апеляційної скарги, просимо задовільнити нашу апеляційну скаргу, відмовити задоволення апеляційної скарги прокурора. Це спільна позиція? Так. Позиція прокурора. Підтримуємо все наведено мною раніше. Прошу задовольнити апеляційну скаргу прокурора, а задоволення апеляційної скарги захисту відмовити. Суд буде вирішувати. Вищий антикорупційний суд, апеляційна палата ухвалили іменем України 10 травня 2024 року міста Києва. Кожен судді апеляційної палати Вищого антикорупційного суду в складі головного судді Панаїда суддів буде на рахунку Вича. За участю секретаря слідча, яких прокурор антиманули захисників Кульчицької, підозрюваного Сольського, признавши відкритим стоматосіні в залі суду Кульчицького адвоката Кульчицького Назара Степановича, відразу Сольського Миколи Тарасовича. Та Кульчицького прокурора спеціалізованого антикорупційної прокуратури антиманули Анастасії Вадимівни, хвалюючи судді Вищого антикорупційного суду від 26.04.24 застосування також заходу тримання під вартою в межах кінопроваження номер 52/19/1585. Від 15.07.19 встановили. З підстав передбачення частини 376 КПК України суд обмежився складанням і проголошення стану частини охорони. Колеги судді постановили. Ухвалюючи судді Вищого антикорупційного суду від 26.04.24 про застосування запобіжного заходу від тримання під вартою Сумського окремо проваженого 52/19/1585 від 15.07.19 залишити без змін на апеляційних скаргах без задоволення. Ухвалено набрав законну силу з моменту проголошення, скажу не підлягає. Тому текст рішення оголосити 15.07.24 року 11:50. Голову чи судді підпису. Все рішення зрозуміло? Зрозуміло, що. На цьому все закінчено. Дякую. Побачимо.